В Одеській області триває спад захворюваності на коронавірус. Минулої доби зафіксувало менше 100 випадків, всього 83. У той самий час Мінохорони здоров'я зазначає, що від ускладнень хвороби 26 грудня ніхто не помер. Тому загальна цифра летальних випадків від COVID-19 в Одеській області залишається незмінною – 5,5 тисяч за весь час пандемії. Крім того, що зменшується захворюваність у регіоні, зменшилася і кількість видужалих за добу. 26 грудня побороти недугу зміг лише 391 житель регіону.